Греція – історична країна, в якій переплітаються природна краса і краса, створена людьми. Тут кожен кілометр ніби зберігає сліди часу – від стародавніх кам'яних споруд до живих пейзажів, що майже не змінилися століттями. Стародавні кам'яні аркові мости – окрема частина цієї атмосфери. Вони складені з грубого каміння, але при цьому виглядають напрочуд легкими, ніби зависли над річками. Їхні вигнуті арки ідеально вписуються в рельєф, повторюючи лінії ущелин і берегів. Стоячи поруч, важко повірити, що ці конструкції пережили сотні років, витримали дощі, повені і час, і досі залишаються частиною дороги. Їхня елегантність та витонченість створює враження, ніби вони зведені лише для того, щоб ними милувалися, а не для щоденного переходу через річки. І здається, що вони є продовженням самої природи, а не втручанням людини. Тут усе зроблено з каменю. Будинки, мости, сходи, навіть дахи вкриті великими пласкими плитами з місцевого каменю. Це не просто стиль, а багатовікова будівельна традиція, народжена самою місцевістю. Вона ідеально адаптована до клімату, вітрів і часу, використовуючи те, що дає природа, і перетворюючи це на щось довговічне, стримане і по-своєму красиве. Каньйон Вікос – одна з найглибших ущелин у світі. Його довжина сягає близько 20 кілометрів, а глибина коливається від 450 до 1600 метрів. Унизу між стрімкими скелями тонкою ниткою в'ється кам'яна річка, вистелена білим камінням. У нижній частині ущелини, біля невеликого монастиря, просто з каміння народжується бурхливий потік кришталево-прозорої води. Вона настільки холодна, близько 6 градусів, що спочатку здається неможливим навіть занурити ногу. Але з часом тіло звикає, і холод уже не лякає, а бадьорить. І тоді можна наважитися, стрибнути з каміння в цю льодяну воду, відчувши на собі її чистоту, свіжість і живу енергію гір. Велич цієї ущелини відчувається скрізь. Вона буквально пронизує простір навколо. І коли стоїш унизу, мов маленька букашка, дивлячись на нависаючі скелі, що йдуть високо в небо, і коли дивишся зверху, мов птах, вишукуючи десь унизу тонку лінію річки. Масштаб тут важко осягнути одразу. Очі ніби бачать, але розум відмовляється вірити в ці відстані й глибину. Скелі змінюють колір залежно від світла, тіні повільно рухаються схилами, і вся ця картина постійно живе, змінюється, дихає. Зверху каньйон відкривається зовсім інакше, як величезна тріщина в землі, що розтинає гірський масив. Стоячи на краю, відчуваєш, як простір буквально тягне погляд униз, у цю бездонну глибину. Вітер піднімається знизу, несе із собою прохолоду і легкий шум, ніби нагадуючи, що десь там, далеко під тобою, тече вода. І водночас усе навколо здається нереально тихим, майже застиглим. Оглядові майданчики розкидані навколо каньйону на великій відстані, інколи до 30 кілометрів один від одного. Щоб дістатися до них, доводиться їхати гірськими дорогами, які самі по собі вже стають частиною цієї пригоди. Вузькі, звивисті, з краєвидами, що відкриваються раптово і змушують зупинятися знову і знову. Але фінальні метри майже завжди пішки. Від стоянок до оглядових точок ведуть стежки, іноді короткі, близько кілометра, іноді довші і складніші. І саме ці останні метри роблять краєвид ще цінніше. Тут багато піших маршрутів, які тягнуться вздовж каньйону і спускаються вниз, дозволяючи досліджувати його не один день. Це місце не відкривається одразу. Воно поступово впускає тебе, змушуючи рухатися повільніше, дивитися уважніше і відчувати глибше. Дорога між Вікосом і Метеорами – це вже не просто переїзд, а окремий етап подорожі, де сама дорога стає частиною пригоди. Спочатку йдуть вузькі гірські серпантини, що обіймають схили і постійно змінюють висоту. Асфальт то з'являється ідеально рівним, то раптом перетворюється на розбиту смугу, де кожна яма нагадує, що ти їдеш не через місто, а через справжні гори. Час від часу маршрут виводить до старих мостів – кам'яних, залізних і навіть дерев'яних конструкцій, які ніби залишилися тут із різних епох. Кам'яні арки впевнено тримаються над річками, залізні мости дзвенять під колесами, а дерев'яні настили додають руху легкого гулу і відчуття крихкості. Кожен із них – це коротка зупинка між різними світами, де вода внизу тече своїм життям, не звертаючи уваги на дорогу зверху.
Далі починається більш дика частина маршруту – розмита ґрунтова дорога. Після дощів вона місцями перетворюється на кашу з каміння і землі, де мотоцикл змушує тебе бути максимально уважним. Колеса пробиваються крізь нерівності, піднімаючи пил, що змішується з запахом трав і вологого ґрунту. Тут вже немає рівного руху, є лише постійна боротьба за баланс і відчуття повного контролю над кожним метром. Навколо – гірські хребти, які змінюються з кожним поворотом. То відкривають широкі долини, то замикають простір у вузьких проходах. І в якийсь момент ти перестаєш думати про дорогу, як про шлях з точки А в точку Б. Вона стає живою лінією, що веде тебе через постійно мінливий ландшафт. І вже ближче до Метеор дорога починає поступово заспокоюватися. Гори відступають, горизонт відкривається ширше, а в повітрі з'являється відчуття наближення до чогось зовсім іншого. Місця, де скелі піднімаються в небо і продовжують цю подорож уже у вертикальній площині. Скелі Метеори з'явилися близько 60 мільйонів років тому, коли цією місцевістю простягалося прадавнє море. Під дією води, вітру та величезних перепадів температур поступово формувалися кремезні кам'яні стовпи, що підіймалися з землі, ніби виростаючи просто з самої планети. З часом море зникло, але залишилися ці гігантські вертикальні масиви, які виглядають так, ніби зависли між землею та небом. Недарма з грецької «метеора» перекладається як «ті, що ширяють у повітрі». Сьогодні на вершинах цих скель розташовані монастирі – кам'яні споруди з характерними помаранчевими дахами, які видно здалеку. Вони виглядають майже нереально, ніби хтось випадково поставив їх на недосяжні вершини. Спочатку важко уявити, як сюди взагалі можна було піднятися. Здається, що ці місця існують поза логікою звичайних доріг. Але поступово маршрут відкриває сходи, вирубані в камені, і вузькі стежки, що ведуть угору, змушуючи крок за кроком долати висоту, поки не опиняєшся на самій вершині. Всередині монастирі зустрічають несподіваною простотою і порядком. Кам'яні стіни, доглянуті дворики, невеликі каплиці з іконами та тиха атмосфера створюють відчуття спокою і зосередженості. Тут усе дуже чисто й охайно, зовсім не схоже на уявлення про місце, де колись монахи ховалися від світу. Навпаки, відчувається, що це простір життя, молитви і щоденної праці, де кожна деталь має своє місце. Особливу увагу привертають розписані іконами стіни. Фрески вкривають камінь щільним шаром історії. Сцени зі святими, біблійні сюжети, постаті в спокійних позах, що ніби спостерігають за кожним, хто заходить усередину. Фарби місцями вже потьмяніли від часу, але від цього лише сильніше відчувається глибина і давність цього місця. Поруч – монаша утвар. Прості дерев'яні столи, старі полиці, керамічні посудини, свічники, тканини. Усе дуже скромне, функціональне, без зайвого. Ніби кожна річ тут має лише одне призначення – служити тиші, щоденному ритму життя. З терас монастирів відкриваються краєвиди, від яких складно відірватися. Нескінченні кам'яні стовпи, долини внизу, дороги, що петляють між скелями, і небо, яке тут здається ближчим, ніж будь-де. В цей момент метеори перестають бути просто геологічним дивом. Вони стають місцем, де природа і людська витривалість злилися в єдину історію, що триває вже століттями. Олімп. Саме це слово викликає повагу і відчуття недосяжності. Ніби мова йде не про гори, а про щось більше. Про місце, де закінчується звичний світ і починається інший вимір. Цього разу було обрано не туристичний маршрут, а шлях, яким майже ніхто не йде просто заради прогулянки. Підйом починався із західної сторони найвищого гірського масиву Греції. Залишивши мотоцикл на висоті 1250 метрів біля військової бази, центру навчання гірським боям і лижного спорту, мене записали в журналі, і я почав підйом вгору вздовж підйомника. Вже з перших метрів стало зрозуміло, що це не проста стежка. Ухил був настільки крутий, а ґрунт кам'янистий і нерівний, що доводилося йти зигзагами, постійно шукаючи більш стійку опору для кожного кроку. Підйомник тягнувся до висоти 2350 метрів. Тут уже зникли дерева, зникли кущі,
Залишилися лише трава, гірські квіти і відкрите небо, яке здавалося ближчим, ніж будь-де раніше. Навколо не було жодної людини, лише вітер, що проходив схилами, і тиша, яка ставала дедалі глибшою з кожним підйомом. Приблизно через 2 години на одному з пагорбів почалося легке рухання. Спочатку це здалося грою світла або тіней, але поступово можна було розгледіти косуль, які спокійно спускалися схилом у бік дороги. Вони рухалися без поспіху, ніби повністю впевнені у своєму світі. Ця коротка зустріч ніби розірвала монотонність підйому і додала сил рухатися далі. Нарешті, подолавши близько 8 кілометрів і піднявшись на висоту 2900 метрів, я вийшов до величезної прірви. Переді мною відкрився льодовиковий амфітеатр, де гірські вершини утворювали підково-подібну дугу, ніби обіймаючи пустий простір у центрі. Це було справді неймовірне видовище. Кам'яна чаша, вирізана часом і льодом, де майже не залишилося ознак життя. Жодних квітів, жодної трави, лише каміння і тиша, яка тут звучала особливо глибоко. Зворотній шлях спочатку здавався легшим. Після простого обіду настрій покращився, сонце гріло, і навіть вітер здавався м'якшим. На вершині гірськолижного підйомника стояв невеликий рятувальний будиночок. Усередині кілька простих ліжок, акумулятори, рація, запаси їжі. Місце виглядало як тимчасовий прихисток між небом і землею, створений для тих, хто опиняється тут не за планом, а за обставинами. Але найскладніша частина почалася саме після відпочинку – спуск уздовж підйомника. Ноги вже відчували втому, кожен крок вимагав уваги, а каміння під ногами стало менш передбачуваним. Пейзаж ніби той самий, але сприймається зовсім інакше, коли рухаєшся вниз. Лише через 8 годин від початку цієї мандрівки я знову був біля мотоцикла. Втома змішалася з відчуттям завершеної дороги, і попереду відкрився новий рух. Крутими гірськими віражами шлях поступово вивів мене вниз, до зовсім іншого світу, до узбережжя Егейського моря, де горизонт раптово розкрився і гори поступилися місцем безмежній воді. Вода лагідно обіймала своїм теплом, змиваючи втому після гір і довгого шляху. Сонце повільно хилилося до горизонту, залишаючи на воді довгі золотаві відблиски, а в повітрі з'явилося те рідкісне відчуття повного спокою, коли вже нікуди не потрібно поспішати. Наступного ранку я вирішив проїхати до туристичної стежки на Олімп. Після вчорашньої самотності західного маршруту це місце здавалося зовсім іншим світом. Тут було людно. Туристи з рюкзаками, групи мандрівників, голоси, сміх, рух. Гори залишалися такими ж величними, але атмосфера вже була іншою, більш доступною, відкритою для кожного, хто хоче хоча б ненадовго доторкнутися до легенди Олімпу. Неподалік серед лісу ховався стародавній монастир. Кам'яні стіни, частково зруйновані часом і війнами, виглядали так, ніби виросли просто зі скель. Було видно, що монастир почали відновлювати. Десь уже стояли нові дерев'яні балки, десь обережно укріплювали стару кладку, але при цьому місце не втратило свого відчуття давності та тиші. Монастир засновли у 16 столітті, і протягом багатьох років він був прихованим духовним притулком серед гір. Навколо шуміла гірська річка, вода якої прорізала каміння вузькими потоками, а густий ліс ніби відгороджував монастир від зовнішнього світу. Усередині панувала особлива атмосфера – прохолода кам'яних стін, слабкий запах дерева й старовини, залишки фресок на стінах і тиша, яка тут звучала голосніше за будь-які слова. Стоячи серед цих старих стін, важко було не думати про те, скільки всього бачили ці місця – монахів, паломників, війни, руйнування, століття самотності.
І водночас монастир не виглядав покинутим. Навпаки, здавалося, що він повільно повертається до життя, зберігаючи свій спокій і силу, які гори Олімпу оберігають уже багато сотень років. Спускаючись із гір, переді мною поступово відкривалася величезна рівнина, що розтягувалася до самого горизонту. Уздовж морського узбережжя простягалися фруктові сади. Ряди дерев рівними лініями тягнулися вдалину, ніби хтось акуратно накреслив їх просто на землі. Повітря було насичене запахом спеки, пилу і стиглих фруктів. А ківі тут росли просто вздовж дороги. Зелені грона звисали з металевих конструкцій, створюючи дивне відчуття достатку і легкості південного життя. Розпечений асфальт поступово привів мене до Салонік. Від палючого сонця вдалося трохи перепочити, проїхавшись вузенькими туристичними вуличками, які сховали мене в тіні апельсинових дерев, уздовж набережної, де прохолодний морський бриз приносив полегшення після гарячих вулиць. Хвилі тихо билися об берег, люди неспішно прогулювалися вздовж води, а місто жило своїм розміреним південним ритмом. Саме тут для мене завершилася подорож Грецією, але сама дорога ще не закінчувалася. Попереду чекали сотні кілометрів додому, через північну Македонію з тихим і спокійним озером Дойран, де вечірнє світло повільно розчинялося у воді. Далі шлях пролягав через Болгарію, повз Софію, де широкі проспекти, старі будівлі і міський рух різко контрастували з тишею гірських доріг. Потім через перевал біля міста Шипка, де дорога знову починала петляти між схилами і лісами. Потім була Румунія з її знайомими дорогами, теплим повітрям і чорноморськими пляжами, де вже відчувалася близькість дому. Але навіть коли маршрут поступово завершувався, всередині ще довго жило відчуття руху. Шум вітру в шоломі, нескінченні віражі гірських доріг, запах моря і та особлива свобода, яку можна відчути лише в далекій подорожі на мотоциклі.